Так, ну а я від себе хочу сказати, що для того, щоб не потрібно було ходити по судам, доказувати права свої, перевіряйте також продукцію, коли її обираєте, читайте склад, тому що ви саме відповідальні за власне здоров'я і за те, якою косметикою ви користуєтесь. І, до речі, про суди. У нас зараз на зв'язку Геннадій Друзенко, юрист, і ми говоримо про судову систему в Україні. Пане Геннадію, доброго раночку. Доброго ранку. Іван, доброго ранку. Доброго. Давайте почнемо говорити про судову систему України. У нас є новина, що в Україні запустять суд у смартфоні. І це допоможе усунути зловживання у судовій системі і зробити її більш прозорою. Саме так сказав Володимир Олександрович. А що ви думаєте з цього приводу? Володимир Олександрович, щоб не завадило повчитись на юриста, а не просто мати диплом. Насправді суд у смартфоні на сьогодні тільки обговорюється в провідних юрисдикціях, як, наприклад, в британській. І жодної юрисдикції, де б суд був ну, тобто, де б комп'ютер фактично виконував роль судді, не існує. Mm-hmm. Ну, Володимир Олександрович у нас творець таких, знаєте, віртуальних реальностей. Йому б не завадило пару радників з реального життя. А то у них суд не в смартфоні, а в Одесі, який всю країну ставить дитки. Пане Геннадію, ви вважаєте, що все ж таки реалізувати ось таку ініціативу зараз, ну, це як, чи недоречно, чи не нагальна зараз така потреба? Взагалі, це технічно неможливо. Це, знаєте, поки що це технічно неможливо. Тобто є серйозні дослідження, зокрема, є британські науковці, які цим дуже активно займаються. І я думаю, 5 років це найбільш оптимістично щодо тестувань. Бо знову ж таки, хто буде прописувати алгоритм? Про що таке суд у звичайній справі? Це коли ми конкретні факти, які хтось має розслідувати, і це явно не комп'ютер, хтось має їх встановити, перевіряються на відповідність конкретним нормам права. І у нас же є величезна проблема з встановленням фактів. І щойно вся країна спостерігала за дуже гучною справою, де видно, що ані слідство, ані прокуратура не змогли зробити елементарну роботу. Тобто іде справа на всю країну звучить, я Пастерненка. Так. А єдині докази в справі, по суті, це заява потерпілого, що, в принципі, є абсурдом. Пройшло, нагадаю, більше 5 років від часу здійснення діянь, які інкримінують Стерненка. Тому говорити про суд в комп'ютері – це можна говорити про життя на Марсі. Вон Маск нас переконує, що згодом ми там можемо жити. Але, знову ж таки, не перспектива цієї каденції Зеленського. Ага. Пане Геннадію, хочеться, ну, не дарма ви згадали справу Стерненка і про 5 років термін. На вашу думку, як юриста, чому вони чекали 5 років, перш ніж почали знову це все? Ну, це просто чудова демонстрація в лапках незалежності правоохоронної системи. Очевидно, була політична вказівка справу заморозити, знову ж таки, не закрити, а заморозити. І як тільки змінилася влада, ми бачимо, змінився президент, відповідно, змінився голова СБУ, і справу розморозили. Тобто говорити про якесь незалежне, неупереджене, об'єктивне судочинство, на жаль, немає жодних підстав. Угу. Пане Геннадію, от на вашу думку, зараз, коли вийшли з протестами люди, так, коли привернута увага до цієї справи, така загальна, чи зреагує Володимир Зеленський і чи почне якісь дії щодо реформування і вдосконалення судової системи? Ну, насправді, я б на місці Володимира Зеленського, який обіцяв 2 роки тому, коли йшов на президента, радикально змінити цю систему. Зараз би не ховався за відмовками, що я не впливаю на суди, суди незалежні, правоохоронці мають робити свою роботу. А взяв би і взяв під особистий контроль цю справу, яка ледве не розірвала країну, знову ж таки. І знайшов би 3 суддів з бездоганною репутацією і зробив би показовий кейс в апеляційній інстанції, щоб ні у кого не лишилось сумніву, що вирок або виправдальний вирок у справі Стерненка справедливий.
Так, так. Ну, дійсно, це було б, ну, і люди б тоді відчули, що до них дослухаються, так, і що президент звертає теж увагу на їхню думку. Яка розвилка зараз у Зеленського? Є обурення суспільства, причому не так конкретним захистом ринка, як несправедливість у суді. Бо коли у справі Каті Гандзюк, коли вбили в дуже брутальний і спосіб активістку, дають від 3 до 6-5 років. Коли, припустимо, що все в справі доведено, коли є легкі телесні ушкодження і вкрадена, забрана 300 гривень, дають 7 років 3 місяці. Не треба бути юристом, щоб зрозуміти, що щось з цією судовою системою кардинально не так. І тут Володимиру Зеленському, який взяв на себе відповідальність за країну, який має всі інструменти для того, щоб керувати цією країною, треба не просто починати чергову судову реформу, де він знову ж таки програє, а брати на себе лідерство і відповідальність і прийти в цей суд, прийти в апеляційний суд і сказати, да, я теж буду спостерігати, я хочу побачити, чи є в наших судах справедливість. Але бачите, ну ми не бачимо зараз так таких активних саме дій Володимира Зеленського. Він якось нібито трошечки осторонь залишився цієї справи. На вашу думку, чому так? Чому саме така його реакція зараз? Ну тому що він в 13-му році, замість уважно спостерігати за подіями, як Янукович завершив свій термін достроково, він напевно займався своєю професійною діяльністю, гуморив. А я б йому дуже порадив побачити, як помилка за помилкою призвели до катастрофи в Україні 7 років тому. Він же ходить там на алею Небесної Сотні, покладає квіти. От не завадило, щоб хтось з радників йому дав розклад, як самоусунення президента. Бо риторика зараз та сама, що Януковича. Суди розберуться, я не впливаю на правоохоронну систему. Чим закінчив Янукович, ми всі знаємо. От Володимиру Олександровичу не завадило б вивчити цей урок, якщо він хоче добути свою каденцію. Пане Геннадію, але все ж таки, ну якщо вірити і сподіватися на те, що все ж таки будуть якісь рухи, так, буде якесь просування у реформі судової системи, які це... А які? Дивіться, от я хочу запитати. Так, у вас. Насправді ж сама стратегія дуже неправильна. Тобто ми повірили Заходу, який давно не пам'ятає, як він заснував свої незалежні суди. Тобто як вони з'явилися. І сьогодні, здається, формула, чим більше незалежності у судів, тим краще. А виходить, чим більше незалежності, тим більше суди незалежні від закону, від справедливості, від совісті і навіть від здорового глузду. Тому на сьогодні треба забути оці дурні західні поради, бо я вчився дуже багато і в Британії, і в Америці, і знаю, з чого починалось. І взяти відповідальність на себе, бо люди довірили Зеленському, а не суддям цю країну. Ви ж пам'ятаєте, голосували. Так. Чому в Америці навіть суддю Верховного суду можна усунути з посади в порядку імпічменту? Угу. Достатньо зібрати Сенат і, ну, ми бачили щойно, приблизно за тою ж процедурою, що намагались усунути Трампа. А українського суддю і суддю Конституційного суду, зокрема, не можна. Вони незалежніші за американських суддів. Так що, ми хочемо бути святішим Папи Римського? Тобто нам треба повертати демократичну легітимність до суддів. А, на жаль, сама стратегія, яку нам 25 років підказують наші західні радники, які забули свою юність. Власне кажучи, чим більше незалежні судді, тим краще. Ну, ми бачимо результат. Чим більше реформують суди, тим менша довіра до судової системи. Але ж для цього Володимир Олександрович має знайти радників, які трошки розуміють, як це працює чи не працює, а не робити ці ритуальні па в бік західних демократів. Ми бачимо, які там серйозні проблеми на сьогодні. Пане Геннадій, на вашу думку, що потрібно покращити в судовій системі України, а що змінити? Я першу інстанцію взагалі б зробив виборною. Принаймні, це не гарантує, що судді будуть адекватними, але це гарантує, що люди зможуть неадекватних суддів усувати. Там в демократії працює проста логіка. Бачили очі, що купували. Якщо ви купили прогнилий продукт, от ви щойно говорили, ну то наступного разу будь уважніший. Відсидиш незаконний строк, але далі ти зрозумієш, що і ти в цьому винуватий. Сьогодні ж проблема, що ми ніяк не можемо впливати на формування судді, а суди впливають на долю громадян більше за парламент, президента і там, напевно, більше тільки національна поліція.
І от тут перше суди я б зробив виборними, в Америці це чудово працює інстанції. Я б зробив можливість імпічмента суддів ну, Верховного суду, щоб була можливість в таких кричущих випадках, як, наприклад, суди Вовка, щоб парламент брав на себе відповідальність і їх відкликав. І дійсно, я б для комерційних справ, як це спрацювало в Казахстані, скажімо, і зараз розглядається в Азербайджані, запровадив би для там після мільйона доларів, скажімо, просто пряму британську юрисдикцію. Навіщо їздити в Лондон, якщо ми можемо тут зробити майданчик, де буде просто панувати не тільки британське право, яке користується найвеликим авторитетом, а й британські судді. Так, ну ось почули ми такі якби побажання, поради, дійсно, які будуть дієві у реформі судової системи. Я сподіваюся, що у владі дослухаються до таких порад фахівців, дійсно зробити так, щоб люди могли обирати суддів та зняти недоторканність з них, для того, щоб ну, дійсно люди мають нести відповідальність, знати, що вони відповідальні перед народом. А у нас... Знаєте, ми маленька фраза, ми зараз святкуємо 150 років Лесі Українки, так от це контрастансфером, як вона так. казала, Сподіваємося, що все ж таки ми будемо рухатися у напрямку такому, щоб людям жилося краще у нашій власній державі Україні. У нас на зв'язку був Геннадій Друзенко, юрист, говорили про судову систему в Україні. В Україні діджиталізація, а на нашому ютуб-каналі актуалізація. Актуальні новини, цікаві інтернет-тренди і просто класний настрій. Підписуйтесь. А щоб усім цим скористатися, щоб бачити нас більше, тисніть дзвіночок і буде вам щастя назавжди. We'll be right back.